Для пацієнтів Кропивницького госпіталю, які отримали психологічні травми у зоні бойових дій, проводять зоотерапію в одному з реабілітаційних центрів міста. Проведення часу з тваринами допомагає морально розгрузитись. Так, це ветерани широкомасштабної війни, і зараз вони вже проходять реабілітацію. Це елементи іпотерапії, психоемоційного розвантаження, спілкування з тваринами і такого внутрішнього відновлення. Крім того, бажаючі можуть погодувати тварин, які живуть у центрі, погратися з цуценятами та посмакувати кашу від місцевих кухарів. Тактильний контакт викликає приємні емоції у відвідувачів. А взагалі тут я стануся, жити буду. Затишну атмосферу створюють для того, аби військові якомога швидше позбулися відчуття втрати та депресивних розладів, говорить психологиня Анна Колєва. Такі комплекси – це один із пунктів реабілітації. Звичайно, реабілітація вона більш широка, вона має багато аспектів, і це один із аспектів, які ми застосовуємо для того, щоб людина могла ефективно відновитися. І ті, хто потребують додатково ще фізичної реабілітації, то вони безпосередньо, наприклад, також застосовуємо іпотерапію для фізичного відновлення людини. Безкоштовно відвідати кінестетичний реабілітаційний центр, крім ветеранів, можуть переселенці та люди, які втратили близьких у війні. Локація знаходиться за адресою вулиця Короленка, 68. Марія Матінкіна, Сергій Беренюк, телевізійні новини СІБІН.